Студенти Острозької академії 19-20 вересня провели осінню дебатну школу. Захід був призначений для тих, хто хотів більше дізнатися про дебати та спробувати свої сили під час турніру в британському парламентському форматі. Я, чесно кажучи, не сподівалася навіть, що настільки всі люди зацікавляться дебатами. Я надзвичайно цьому рада і вже сподіваємось відразу ж після цієї школи ми будемо робити дебатний клуб, який буде функціонувати щотижнево. У нас будуть і невеличкі засідання, невеличкі тренінги, а також навчальні ігри. Крім того, звичайно, ми зможемо вже брати участь у всеукраїнських турнірах, зважаючи на рівень інтелектуальний рівень нашої молоді, нашого студентства. Я вважаю, що все ж таки ми зможемо зайняти там і призові місця. Учасниками школи були спадарі Острозької академії, а тренери завітали із Вінницького та Рівненського відділень Федерації дебатів України. Процес навчання складався із двох етапів – теоретичного і практичного. Спочатку ми провели серію тренінгів по самим правилам дебатів, по основам, хто які функції виконує. Потім тренінг по аргументації, контраргументації, тому що аргументи – це основна складова дебатів, та також аналітику та безпосередній аналіз всієї гри. Потім для учасників провели турнір, який складався з трьох раундів та фіналу. Упродовж цих етапів студенти розглядали актуальні питання та практикувалися в доведенні певних точок зору, зокрема тих, які суперечили їх власним поглядам. Така ситуація склалася через те, що ці дебати були лише моделюванням справжніх, і основним завданням команди було довести конкретну тезу незалежно від істинних переконань. Перша тема була про користь або шкоду інтернету. В принципі, це доволі, здавалося б, легка тема, але все одно були такі деякі свої дискусії, які допомагали нам розширювати свій кругозір і справді подивитися на всю користь і на всю шкоду інтернету. Загалом атмосфера дуже класна, тому що на цих дебатах ми багато що відкриваємо особисто для себе. Тобто це розширює твій кругозір, розширює твої знання, дає змогу висловити саме свою думку, довести твою думку, навіть якщо вона суперечить, із твоєю підсвідомістю, але ти маєш це довести, і це, справді дуже круто. Після завершення школи всі учасники отримали сертифікати, а переможці і топ-спікер – дипломи, медалі та пам'ятні подарунки. Катерина Хорощак, Андрій Малюський. Новини Острозької академії.